Привіт всім, хто завітав на канал Милоопт. Сьогодні будемо робити воск для кінчиків волосся з простих компонентів, які представлені в інтернет-магазині Милоопт. Для рецептури нам знадобиться 10 грам будь-якого батеру, тобто твердого масла. В даному випадку це масло какао. 10 грам будь-якого масла не батеру, це кокосове у мене буде нерафіноване масло. І біля 10%, тобто 2 грама, нам знадобиться бджолиного воску. Та для аромату можна буде додати будь-яке на ваш смак ефірне масло. У мене це буде масло, ефірне масло лимону. І вітамін Е. Ну що ж, розпочнемо. Для початку нам потрібно відміряти потрібну кількість компонентів і поставити їх на водяну баню. Першим нам потрібно розплавити буде бджолиний воск, а потім може додати какао та кокосове масло. І так, я відміряла потрібну кількість мені бджолиного воску, а також тверде масло батер. Так, відміряла кокосове масло. Ось так вони виглядають. Зараз буду перше розплавляти воск, а потім до нього додати тверде масло какао та масло кокоса нерафіноване. Ось така консистенція воску для кінчиків волосся у нас утворилась. Зараз я її поставлю, щоб вона охолола. І далі можна вже протестувати наш воск на кінчиках волосся і ним користуватися. Ось така консистенція охоловшого воску для кінчиків волосся. Вона добре тане при контакті з шкірою. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. До зустрічі, пока-пока!